Я ставлюся негативно. Я вважаю, що ті гроші треба дати на ЗСУ. Ну, як отримає, подивимося. Та, поки що нейтрально. По кому? Певна програма є підтримка колись була, так? Національного кешбанку. Я не знаю, чи якийсь є резон в цьому. Мені так, нейтрально, скорше навіть негативно. Так краще бути по 1000 гривень віддав би на армію краще, чим. І тої 1000 ніхто не вбагатіє, я так вважаю. Або ті 1000 віддав би пенсіонерам всім, розумієте? Не всім та 1000 потрібна. Нейтрально, якщо чесно. Якщо отримуєте, будете підключати, можливо, картку національного кешбанку? Та напевно ні. Напевно, не буду. Думаю, що так, бо в мене є всі засоби. Я раніше так само отримувала, тоді як перед ковідом це давали, чи під час ковіду це давали. А як будете використовувати, можливо? На комунальні платежі, бо дуже дорога комуналка. Не реєструвалася і не планую цього робити. А чому? Не знаю. Не цікавить мене наразі, немає потреби фінансових таких.